Я вважаю, що дуже-дуже хуйово бажати смерті українському солдату. Про нашу, як то кажуть, русофобію, яка недостатня. Мене дивувало питання, перш за все, що ви будете робити під російською окупацією. Київ – це моє місто. Війна не війна, я не можу його покинути. А всі дуже змінилися, звісно. Неможливо лишатися тим самим. Надибать, подушечку. Так, на Максима розпаковую. Зима Максима. Розпаковую. Все? Просто ждать? Не загоримося. Привіт, це програма «Колісне обозріння». Спочатку дуже велике прохання одразу тиснути на колокольчик, на дзвоник, одразу поставити лайк, вподобайку і по можливості вже в процесі перегляду програми коментувати. Це дуже просуне програму вище і її зможуть подивитися інші. Кожен з нас сам вирішує власну ідентичність. Тобто ми люди, чоловік, жінка чи інше, національність, політичне уподобання, країна, в якій ми живемо, і держава, за якою ми також турбуємось. Зараз ви подивитесь програму і інтерв'ю з людьми, які зробили власний висновок 24.02.2022 року. Хоча вони мали можливість поїхати з країни вперше, навіть вдруге і вже за тиждень, але вони вирішили залишитись не тільки в країні, а й в Києві. Зараз ви подивитесь програму про громадську організацію «Київ Прайд». Що робили і роблять представники ЛГБТ-суспільства під час російського вторгнення в Україну. 24.02, згадай. Ми з моїм партнером Філіпом лежали, ми живемо на лівому березі, і десь о 5 ранку ми почули такі характерні вибухи. До них мій Філіп готувався, він десь тиждень не міг спати, я його заспокоював, що нічого не буде. Мама його почала накручувати, що коли Байден виступив зі зверненням до американського народу, що Байден ніколи просто так не виходить до звернення американського народу, що щось точно буде. Але я був впевнений, що це неможливо. Тому я тримався за цю думку, заспокоював його. Всі були дуже напружені, були тривожні сни. І коли ось ці вибухи пролунали, відразу я зайшов в чат і написав: ви чули вибухи? Оксана каже, да. І... Ти маєш на увазі ваш чат «Київ Прайд»? Да, да. І ми почали, я почав моніторити ЗМІ, громадське, слідкувати, що пишуть люди, вони теж чули вибухи, і такий жах, і застигша металева тиша в повітрі. Відразу, я намагався зберігати спокій, але все-таки зрозумів, що так, це почалося і треба діяти. Був важкий день, дуже важкий, емоційно, перш за все. Тобто я особисто до кінця не вірив, що Росія здатна на такі дії. І коли все почалося, у мене було відчуття того, що світ ламається, в принципі, світ, в якому я живу, він просто весь іде з-під ніг, і зараз життя набуває якихось нових вимірів, у яких нам доведеться жити ще довго. На жаль, я вже, коли все почалося, я вже передбачав, що Росія буде жорстокою, що Росія буде катувати наших людей, що Росія буде наступати по всіх напрямках. І звідки ти це розумів? З того, що, скажімо так, попереджали, да, ми всі знаємо, що і американські, і інші джерела нам казали про те, що наступ буде по всіх напрямках, так? Наступ буде жорстокий і наступ буде дуже інтенсивний. З другого боку, я дуже вірю в ЗСУ.
Я бачив, спостерігав на свої, скажімо так, власні очі, наскільки ЗСУ зросло, наскільки зміцнилася наша армія з початку війни, з 2014 року. І я просто знав, що іноземні ЗМІ, да, вони нас, скажімо так, поховали, сказали, що за 2 дні Україна буде окупована, і все буде. У це я не вірив ні одну секунду. 24.02. Твої кроки. От як ти прокинувся, від чого? Від вибухів, як дізнався, що почалося все? Я дізнався, що все почалося від дзвінків друзів. І надзвичайна ситуація, яка склалася. Тобто я почав дзвонити своїм близьким, почав дзвонити всім, хто для мене дорогі люди, так, і питати, як вони почуваються, що робити зараз і так далі. Тобто, і для мене це почалося з цього хаосу, скажімо так, да, з цього хаосу і з того, що намагаєшся знайти у цій хаотичній ситуації якийсь шлях, який допоможе вийти і спрямувати свою діяльність. Я пам'ятаю, як я жартувала в робочому чаті і казала, якщо це воєнний стан, то до директора чи можна не йти в офіс. До останнього ніхто не вірив, я теж не вірила в те, що це можливо, в те, що можливо вторгнення, хоча, звісно, ми морально готувалися до цього, читаючи всі ці тривожні новини, але я ще до вторгнення повномасштабного, до 24 лютого, я вирішила лишатися в Києві до останнього, волонтерити, допомагати тим, що в моїх силах. Тому 24-го в мене не було цієї паніки збирати тривожний рюкзачок і кудись тікати. Я просто думала, чим я зможу бути корисною тут. От і все. А чому саме ти вирішила залишитись? Багато хто, в незалежності від ЛГБТ-ні ЛГБТ-спільноти, штурмували вокзали і втікали, повні дороги були в Києві завиті. Чому ти залишилась? Мені важко знайти відповідь на це запитання. Просто в мене не стояло вибору, їхати кудись чи ні. Я знала, що я лишусь, бо я не змогла б по-іншому. Я поважаю вибір і ціную інших людей, це їхнє право, і це нормально в такій ситуації. Ніхто ніколи не знає, як діяти, коли почнеться війна. Ти до цього не можеш бути готовим і там завчасно скласти якийсь план. Але для мене важливо було лишатися в цьому місті, важливо лишатися в Україні і важливо лишатися з моїми людьми поряд. Я думаю, що може це просто страшилки якісь такі. І буквально за день до цього, 23-го, тобто ми там щось ще з друзями гуляли, планували на вечірку піти 24-го в п'ятницю. І чесно, я, в принципі, щось відчував, що може не варто спати зараз засинати, а це було десь вже близько 4-ї, тобто вже якраз перед початком. І я такий думаю, та ладно, буде що буде, прокинусь хорошо, не прокинусь, не очень. І я прокидаюсь, що хтось дзвонить в двері, це вже було десь 10 ранку, і я нічого не розумію, я починаю думати, що це наш, господар квартири, тобто прийшов за оренду там гроші взяти. І ще здивувався, що чого хтось дзвонить. І я прокидаюсь і довго ігнорую цей момент. І потім беру телефон і бачу багато повідомлень. У мене просто стояв цей режим сну, що я нічого взагалі не бачив, навіть воно не висвітлювалось. І я відкриваю двері, там мої друзі стоять і кажуть, Женя, почалась війна. Я такий, в смислі? Вранці 24 лютого я спав. Я прокинувся десь о 9 ранку, тому що до того досить довго сидів, дивився останнє відео Путіна перед війною і нервував трошечки. Ну і, власне, я прокинувся. Тут часто їздить поліція. Не знаю чому. Я прокинувся і побачив багато повідомлень у різних чатах, що почалася війна. Поговорив зі своїми сусідками. Я живу з ще 2 дівчатами в квартирі. Поговорив з ними, і вони розповіли мені, що так, було вторгнення о 4 ранку, були постріли, вибухи поруч з нами на лівому березі Києва, тому я такий, окей, треба якось це сприймати. Ну і потім перші дні ми вже бігали в підвал з сусідкою, з котом. В який момент стало зрозуміло, що Київ Прайд не виїжджати? Це було зрозуміло ще до початку вторгнення, тому що наші, скажімо так, партнери
Донори неодноразово попереджали, неодноразово казали, що треба виїжджати, треба офіс кудись, скажімо так, в Європу або на Західну Україну перемістити. Після консультацій з моєю командою ми прийняли це рішення, що команда не хоче виїжджати. І я дуже пишаюсь цим кроком. Я вважаю це великою мужністю з боку команди. І люди прийняли таке рішення залишитися і працювати тут. Насправді, я як і займався соціальними мережами, і ця платформа різко зросла, тому що багато міжнародної аудиторії до нас прийшло, і це є можливість достучатися до міжнародної спільноти. Ми кричимо про Маріуполь, що треба виходьте на вулиці, вимагайте від влади, щоб нам давали зброю. Ми, в тому числі, для мене особисто важливо показати, що ЛГБТ тут і є. І я в тому числі роблю тіктоки, підбірки ЛГБТ-людей. Ми почали збирати історії. Люди нам присилали, що ось хтось в ТРО, хтось там плете сітки, хтось стоїть на блокпосту. І я це збираю, висвітлюю на наших соцмережах. І там один тікток набрав 700 тисяч переглядів. Сотні коментарів, що типу, от я до вас погано ставився, але от побачив цей TikTok, що ви зараз там теж воюєте, і типу, ви круті. У мене є дуже багато внутрішнього гризіння і страждань. Я кожного дня сумую за Києвом і постійно думаю про те, що нахуя я виїхав, навіщо я виїхав, вибачте. Але мені доводиться собі нагадувати, що у мене повинна була відбутися життєво важлива операція, без якої я, на жаль, не можу функціонувати як людина, тому що справа не тільки в трансфобії і в гендерній дисфорії. У мене дуже великі груди, з якими мені важко ходити, бігати неможливо. В принципі, неможливо знайти собі нормальний одяг. І тому мені ця операція потрібна в тому числі для того, щоб функціонувати потім в Україні нормально, і щось робити, і піти волонтерити, якщо треба буде ще раз, бо Росія нікуди не дівається. Тому так, мені дуже потрібна ця операція. Я собі про це нагадую кожного дня, коли я починаю переживати і гризти себе через те, що, чому я не в Києві? От я її зроблю коли і трошки відновлюся, то я повернуся додому, звісно ж. Бо дуже сумую і дуже хочу додому. Чесно, довго думав взагалі про це, чи виїжджати, чи ні. І тобто, в принципі, я пробув деякий час в Івано-Франківську з друзями, але тільки тому, що я зрозумів, що командою буде легше, тобто з людьми, тобто своїми. Але я довго про це рефлексував, що, в принципі, в перший день взагалі могли всі виїхати за кордон, куди завгодно. І чесно, я якось, навіть коли я вже там був в безпеці, я сидів і думаю, Київ – це моє місто. І щоб тут не було не війна, я не можу його покинути. І це мені так довго я не міг заспокоїтись, тому що, навіть маючи можливість, навіть нелегально, наприклад, як деякі активісти роблять, вивозити людей, і забути про це як страшний сон, я думаю, ні. Тому що, Європа Європою, так, і звісно, що мене там теж кликали в Афіни, в Берлін, що, у вас війна, приїжджай. І я думаю, ні, я хочу бути туристом там, я не хочу кидати свою країну в найтяжчий момент і взагалі бути біженцем, іммігрантом, тому що я не хочу покидати свою країну до останнього. Тобто я знаю, що тут від мене буде більше користі робити все, що я можу, і як я можу. Як ви вибудували цю історію? Кому ви допомагали? Продовжуєте допомагати? Яким чином була спрямована ця робота? В які напрямки? Бо дехто каже, що ЛГБТшники, вони виключно ЛГБТшникам допомагають. І що саме казали західні партнери, західні ЗМІ вам? І що тебе дивувало більше всього з цього? Давай почну з кінцевого запитання. Тобто мене дивувало питання перш за все. Це питання, що будете робити під російською окупацією. Тобто західні ЗМІ
Ні секундочку не сумнівалися, що ми будемо завтра під російською окупацією, що ми знаходимося в цих списках, які Росія має, в списках активістів-активісток, так, і ми будемо покарані і так далі. Тобто перші, скажімо так, 2 тижні я пояснював кожен день, у мене було до 7-10 інтерв'ю, я пояснював буквально кожному ЗМІ, що цього не відбудеться, що ми не будемо під окупацією. Можливо, Росія зможе на деяких фронтах наступати, але Україна ніколи не буде під Росією. І я бачив це здивування в очах медіа. Так, як це? Нам західні експерти сказали, що ви завтра будете окуповані, що ви будете жити під окупацією, під Росією. От, і моє завдання було перш за все казати не тільки про ЛГБТ-спільноту, не тільки про стан, в якому знаходиться спільнота, про наші страхи, про наші опасіння, а про те, що Україна захищається, буде захищатися, і що наша армія здатна захистити нашу країну. До питання, як і коли ви почали допомагати, зрозуміли, що треба щось робити? От як це відбувалося? І кому саме допомагали? Перше, що спало на думку, це, звичайно, допомога, пряма допомога ЛГБТ-спільноті. Ми допомагали людям з фінансами, з їжею, з медикаментами. Тобто це те, що ми могли зробити, виходячи з того, що Київпрайд – це правозахисна організація, перш за все, так? Тобто ми працюємо по всій Україні через інформаційні кампанії, через працю з партнерами, з органами влади і так далі. Тобто, і наше завдання було мобілізувати ту спільноту, якій зараз необхідна допомога. Так? І ми з нашими партнерськими організаціями по інших регіонах України, ми мобілізували тих людей, кому потрібна допомога. Ми надали допомогу, пряму допомогу десь біля 300 людям. Для того, щоб люди могли мати їжу, для того, щоб люди могли виїхати, мати якісь транспортні витрати, покрити і так далі. Тобто для того, щоб люди в цій ситуації почували себе підтриманими і захищеними. А допомога напряму ЗСУ? Допомога напряму ЗСУ, звичайно, це було не питання. Ми одразу почали напряму допомагати ЗСУ у цілому, тобто грошова допомога, так? І ми почали допомагати тим людям зі спільноти, які доєдналися до лав ЗСУ, до лав тероборони. Тобто ми почали теж адресно з цими людьми контактувати, або вони виходили на нас, так, і ми надавали допомогу, яку ми можемо надати. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єдна. 6 днів війни я жила з моїм колишнім партнером в метро. Паралельно там, де був зв'язок, я допомагала своїй команді інформаційно, будь-які інші способи допомоги. Тобто була з ними на зв'язку постійно. І от перші 6 днів я була в метро, потім я почала волонтерити, ходила волонтерити на вокзал, розвантажували там гуманітарну допомогу, і я сортувала її там з дівчатами іншими. Допомагала моєму другу, який також закуповував продукти для бабусь, дідусів, людей з інвалідністю, розвозив по Києву, людей, яких немає коштів. Тому і паралельно працюючи з моєю командою інформаційно, як і мої колеги там з міжнародними ЗМІ, з нашими ЗМІ, яким ми давали коментарі. Я продовжую координувати свій проєкт «Донбас Квір», тобто вести комунікацію. Ми навіть почали зараз, відновили івенти. Плюс в перші тижні я дуже багато давав інтерв'ю, тобто все це медійне висвітлення, і багато людей моїх знайомих з Європи писали, чим ми можемо допомогти. Але в основному це була так, комунікація, тобто там перенаправити, тому що я сам, проєкт же наш «Донбас Квір», він орієнтований на Схід, і дуже було важливо, що з ними зв'язуватися з людьми, щоб зі Сходу їх координувати, тому що, на жаль, на Сході дуже тяжка ситуація, і багато людей не завжди знають, що і як взагалі можна зробити і куди звернутися. Я б не сказала, що важко було на вокзалі, насправді, але туди іноді заходили, ми просто волонтерили з дівчатами, і це дуже якось допомагало отримати моральний дух. Але слухаючи історії бабусі, дідусів, яким ми продукти розвозили, це було найважче, тому що ти розумієш, що війна – це не тільки про вбивства, і про те, що дуже вразливі групи під час війни стають ще більш вразливими. І так само, як ЛГБТ плюс спільнота, яка не захищена була до війни, під час війни стає ще більш вразливою. В перший тиждень, я думаю, що я робив те, що приблизно всі робили.
Тобто займався тою роботою, яку я мав робити. Працював для Київпрайду. Далі бігав у підвал час від часу, пакуючи кота в переноску. Я привілейована людина, бо у мене в будинку прямо було бомбосховище. Ну, типу, не бомбосховище, а підвал під будинком. Я думаю, що якби наш будинок розвалили, то це б нас не врятувало, нас би там завалило і ми б всі померли. Дивився новини постійно, слухав радіо постійно, дивився телеграм-канали постійно. Переписувався зі своїми друзями, питаючи у них, а ви як, а ви де, а що, а як, а куди. Ну і, власне, я не думав їхати з Києва до 8 березня, тому що, ну, типу, мені було ок, бо в моєму районі нічого не відбувалося. Але потім я став розуміти, що, по-перше, немає ліків, які я приймав тоді. Я, власне, готувався до операції, до мастектомії, яка мені дуже потрібна, до якої я готуюся рік. Настала війна, вторгнення, і я зрозумів, що не буде мені операції в Україні. Вона була якраз намічена в мене на березень. Я зрозумів, що не буде мені операції, що не зможу я жити як нормальна людина. Тому, власне, я вирішив поїхати і шукати можливості зробити цю операцію де-інде, щоб потім повернутися в Україну вже нормальною, здоровою людиною. І, коротше, вийшло так, що 8 березня я раптово вирішив їхати з Києва, бо, як я вже казав, почали закінчуватися ліки, в принципі, неможливо було щось знайти. Почала закінчуватися їжа на моєму районі, на лівому березі Києва. Були зачинені мости, неможливо було нічого провести, отримати. Я не міг ні волонтерити, ні робити щось руками, бо ніде було це робити. Я не міг виїхати на правий берег. Я вирішив, що я можу бути корисним де завгодно, бо я працюю, роблю те, що я роблю онлайн. Дивись, я читаю телеграм-канал Київпрайду, і він дуже помітно з початку вторгнення змінився по риториці. Це вже не толерантний телеграм-канал, а дехто, я впевнений, я зараз не зі власного опиту, дехто може звинуватити, а що ви тут реально Київпрайд, телеграм-канал вже офіційний Київпрайду, закликає до вбивства. Ну, про нашу, як то кажуть, русофобію, яка недостатня. Ну, по суті, ми займаємо патріотичну позицію і займали її до вторгнення. Буквально там за 2 тижні до вторгнення ми пішли на марш, який організував Сергій Стерненко, за єдність України, коли почалися ці новини, що буде вторгнення. І ми ось ці 2 плакати, то що площа Степана Бандери, 2025 рік, і Україна не Росія, там ще є Оксанин плакат «Evenders must die», тобто ті, хто вторгується, повинні померти. Це наша патріотична позиція. Наша позиція – це захист України. Ми ні на кого не нападаємо і не закликаємо вбивати. Ми захищаємо своє. Наша ідентичність політична – це українці і українки. Тому жодних таких нарікань ми не чули. Звичайно, є пласт аудиторії, особливо там німецьких партнерів, які, можливо, там трошки піддалися російській пропаганді, і деякі нам про це пишуть. Але масово міжнародна спільнота підтримує всю нашу риторику, тому що вона збігається з тою риторикою, яка йде від президента, яка йде від, там, не знаю, ЗСУ. Скажи, будь ласка, от що там відбувалося? Є одна історія, не хочу там згадувати саму повністю, але історія, коли навіть в цей час відбуваються якісь суперечки, достатньо такі жорсткі, да, між представниками ЛГБТ-спільноти і представниками праворадикальних спільнот, які також воюють. Ну, скажімо так, ця ситуація, яка склалася до вторгнення, да?
вона нікуди не ділася. Тобто цей період, який ми переживаємо зараз, на жаль, він не змінив цю локацію сел, так, він не змінив гомофобію, трансфобію, яка існує в певних колах. Так. Ми також, ЗМІ, іноземні ЗМІ дуже питають нас про трансфобію, державну трансфобію, яка склалася у зв'язку з тим, що транслюди не могли перетнути кордон. Так? І ми завжди наголошуємо, що держава Україна сприяє нам. Да? Ми давно, як спільнота, як рух ЛГБТ, да? Багато організацій, ми працюємо з тим, щоб державу підтримати у зусиллях з рівності прав ЛГБТ. Але є випадки, і є неодноразові випадки, коли права ЛГБТ порушуються на місцях, і з цим ми повинні боротися. Це ми повинні документувати. І зараз теж у співпраці з іншими організаціями ми спостерігаємо за випадками дискримінації, за випадками, скажімо так, злочинів на ґрунті ненависті, які є. На жаль, вони є, да, вони відбуваються. Ми маємо їх всіх документувати, ми маємо звітувати і омбудсмену, і керівництву країни, так, і ми маємо всі разом з цим боротися, бо Україна є європейська держава, і ми не можемо допустити того, щоб в Україні порушувалися права будь-яких спільнот. Ну, насправді, я вважаю, що зараз розділяти – це підтримувати позицію ворога і стратегію Путіна. Тому до перемоги ці всі дискусії треба відкласти, я вважаю. І об'єднатися – це сильніша позиція, ніж казати, що там, ну от ви до війни, там, не знаю, були гомофобом, але от там зараз хочете відбілити собі там репутацію. Якщо людина справді 24 числа змінила свою думку, а таких українців мільйони, насправді, дуже, можливо, проросійських людей стали найбільшими зараз русофобами, ніж там ті, хто завжди казав про це. Тому моя особиста позиція, що поки що ми не будемо про це дискутувати, якщо нам є одна ціль – перемогти. Всі засоби хороші, всі. Якщо людина справді допомагає, то хай буде. Я вважаю, що дуже-дуже хуйово, дуже погано бажати смерті українському солдату. Ким би він не був до того, на сьогодні український солдат – це частина української армії, яка перемагає нацистів, росіян на нашій території. І бажати смерті частині української армії – це бажати поразки Україні. Що б ви не думали про ту людину колись, які б у вас не були з нею стосунки, я думаю, що десь в українській армії зараз є і ті люди, які бажали смерті мені колись в Тіктоці або ще десь, в мене є багато таких історій. Але мені все одно, якщо вони зараз зі зброєю в руках захищають мою країну, мені все одно, що вони казали до того і ким вони були до того. Мене вразила ця історія з образами нашого військовослужбовця, незважаючи на те, які погляди бажати смерті людині, яка захищає нас, і завдяки їй ми залишаємось досі живими і в безпеці, і можемо от зараз з тобою, наприклад, говорити. Я вважаю це неприйнятним абсолютно. Вразило мене те, наскільки наша команда лишилася згуртованою, і наскільки швидко ми мобілізувалися, і ні в кого не було цього вибору, знаєш, допомагати ЛГБТ плюс спільноті чи захищати самих себе, і наскільки зараз ми всі згуртувалися. Цей всей міф про нацизм в Україні – це все путінський інструмент пропаганди. Наприклад, якщо ви подивитеся моє улюблене, скажімо так, новини CNN, новини там провідних західних засобів масової інформації, да, наприклад, на тому ж Фейсбуці, і ви подивитесь коментарі до цих новин, там дуже багато російської пропаганди з акаунтів, які мають якісь арабські, шведські і так далі імена, зовсім не російські, дуже хорошою англійською, вони просувають свою пропаганду. І, на жаль, люди цьому вірять. І ті питання, які журналісти задають, там, наприклад, Азов – це нацисти, у них є така прям установка, да?
І ми також працюємо в своїй медіароботі. Ми працюємо над тим, щоб розвінчувати ці міфи російської пропаганди. І на мою власну думку, Азов дуже змінився з 2014 року. І наразі це абсолютно інша структура. І абсолютно та структура, якій ми можемо довіряти, з якою ми можемо співпрацювати, і на яку у нас зараз вся надія. І ці люди, як сказав Максим, вони нас захищають. Мені здається, зараз це дуже деструктивним абсолютно розділяти когось на правих, лівих, там, не знаю, якусь ідеологію будь-яку просувати зараз. Зараз в нас одна мета – зберегти нашу країну, і потім буде мета відновити її. І всі ці наративи про те, що десь там є нацисти, а чи вам не все одно, що вас захищають нацисти. Чесно кажучи, мені абсолютно все одно, хто зараз захищає. Я знаю, що в лавах Збройних сил України зараз є і люди з інших держав, з Європи приїжджають люди. І для мене немає різниці, завдяки кому я сплю. Я вдячна абсолютно кожному і кожній, не дивлячись на їхні погляди. У нас можуть бути якісь розбіжності в наших поглядах. Це нормально, бо ми всі живі люди, і ми живемо в демократичній країні. Зараз якось є відносини з представниками ЛГБТ російськими? Їх ніколи не було і бути не може. Ми повністю відмовилися від будь-яких комунікацій з російськими організаціями, тому яких і не було, таких і не буде. Твоє ставлення до російської ЛГБТ-спільноти? Ключове слово, що вона російська. Для мене, в принципі, не було питання, чи нам потрібно з ними співпрацювати і підтримувати їх до війни. Бо, дивись, ми говоримо про те, що ЛГБТ плюс спільнота в Україні – це частина українського суспільства. Так само я не розділяю ЛГБТ плюс спільноту або інших активістів і активісток з імперіалістичними поглядами. Вони в них можуть бути. І тому це не питання, як я до них ставлюсь. Так само, як і до всього російського народу. А там ти бачив, які підтримки Путіна і його політики і війни в Україні. Наскільки ця війна, це вторгнення наблизило нас до саме сприйняття європейськості, умовно кажучи, бо наскільки людям зараз, які поруч воюють, і ЛГБТ-представники, і ЛГБТ-волонтери, та ЛГБТ, ЛГБТ, байдуже до їх там орієнтації, да? І головне для них, ти на себе як це відчуваєш, саме твоє відчуття? Ти ж стикаєшся поруч, ви також возите, ви ж кажете, звідки ми привезли м'ясо. Ми привезли м'ясо від Київ Прайд. Київ Прайд це, люди як це сприймають? З того досвіду, який ми надавали допомогу не ЛГБТ, скажімо так, спільнотам, тим людям, які, наприклад, готують їжу для постраждалих в Бучі, тобто кухням, які готують для ТРО наших їжу і так далі. Тобто тут цілком позитивний досвід. Нас сприймають, нам дякують. І, звичайно, ця співпраця сприяє тому, що ми будуємо цей місточок між спільнотою і суспільством. Ми будуємо цей зв'язок, який нам допомагає показувати, що спільнота є відповідальними громадянами і громадянками, що ми переживаємо за нашу країну і що ми переживаємо за те, щоб все було добре у всіх, не тільки у нашій спільноті. На жаль, з того, що я бачу, наприклад, з інших людей, які діють на інших рівнях, скажімо так, не завжди європейськість проникає в наші суспільні верстви. Наприклад, той випадок, коли затримано було трансжінку з відповідними документами, вона прямувала до Одеси, не до кордону, як це здалося посадовим особам, які її затримали. І вона, в принципі, зазнала такого поводження, яке не могла б зазнати. Якщо ми йдемо до Європи, то, в принципі, будь-яка людина може виглядати як хоче. Якщо є відповідні документи, що підтверджують особистість, то вона може виглядати, як їй заманеться. Це треба сприйняти, що всі люди рівні і що всі люди мають право на самовираження. На жаль, з цим треба працювати, як воно до вторгнення було на низькому рівні на місцях, так воно і зараз є. Але ці люди, які чинять спротив європейському самовираженню, вони зараз на місцях, деякі з них, мають владу, якою вони можуть зловживати.
Я дуже рада, що наша команда так швидко організувала шелтер, бо зараз це дуже велика проблема. На сході України дуже важка ситуація, і люди намагаються врятуватися звідти, з окупованих тимчасово територій. І ми дуже швидко, власне, наш директор Ленні разом з нашою партнерською організацією ГАУ дуже швидко мобілізувалися. І це не та історія, коли там, знаєш, чекають гранту чи чекають якихось там допомог інших організацій. Люди просто самі зробили те, що в наших силах. Хоча от я знову ж розкажу про те, наскільки ЛГБТ+ спільнота вразлива під час війни. Так, організовуючи цей шелтер, в нас поки немає такого приміщення, яке б нам хотілося, і під час пошуку цього приміщення часто стикаємося з гомофобією і мігрантофобією, коли люди кажуть, ага, ви ЛГБТ+, ми не хочемо, щоб ви жили у нас там в нашій там кімнаті, в нашому приміщенні. І як ви там зі Сходу, ми теж не хочемо. І оце от мене дуже неприємно вражає, оця от гомофобія і мігрантофобія, яка лишається проблемою під час того, коли вся Україна згуртована однією ціллю перемоги і допомоги людям, яким це потрібно, все одно знаходяться люди, які свою ненависть не можуть подавити або не можуть змінити свої погляди до своїх же співвітчизників і співвітчизниць. Оце, мабуть, для мене найнеприємніше враження з війни. Вважаєш, після перемоги наскільки ми швидше будемо рухатись до визнання прав людей 5488 і головне, напевно, прийняття закону про одностатеві партнерства і шлюби? Твоя думка? Це дуже важке питання. Ти знаєш це, так. Це дуже важке питання, тому що ми сьогодні не знаємо, наші опоненти, які не сплять, які зараз теж воюють за країну, але які не перестають нас ненавидити. Да? Чи вони змінять свою думку? Це залежить від цих процесів. Так, і, наприклад, ми знаємо, що організації, які були гомофобні, трансфобні, Що Україна зміниться після перемоги, тому що я вже зараз бачу зміни, і бачу зміни, власне, в ставленні до ЛГБТ людей, тому що люди бачать ЛГБТ військових, люди бачать, як ЛГБТ люди волонтерять, як ми воюємо на інформаційному фронті, як ми робимо все для того, щоб ця перемога сталася якомога скоріше. Тому я знаю, що ці зміни будуть. І я знаю, що оскільки ми все-таки вже подали заявку в ЄС офіційно, то будуть і реформи, буде і Стамбульська конвенція, будуть і гей-шлюби, і все, що потрібно, все буде. Можливо, не так швидко, тому що перший час після війни ми, звісно, всі будемо відбудовувати Україну і відбудовувати економіку. Але після перемоги Україна стане ще кращою, ніж була. Насправді, я зараз перебуваю в Данії, і я говорив про права трансгендерних людей, оскільки я трансгендерна людина, з людьми з різних країн Європи. І в Україні, насправді, один з найбільш простих і ефективних і швидких процесів транспереходу, набагато простіше і швидше, ніж в Данії, наприклад, хоча Данія найщасливіша країна у світі, але це не стосується транслюдей. Тому у нас вже є дуже багато хорошого і дуже багато крутого, і буде ще більше. Здається, всі дуже змінилися, звісно. Неможливо лишатися тим самим під час війни. І я говорила про це вже неодноразово раніше, про те, що в Україні особливий шлях боротьби, і наша традиція – це завжди була боротьба за свободу і за свою волю. І зараз це відчувається як ніколи. І мені здається, я дуже сподіваюся на те, що от наші опоненти або опонентки, які зараз на фронті, або просто бачать всю цю війну і все це насилля, що їх це змінить, що ми нарешті от з цього спротиву насильницького, коли ми розбігаємось в поглядах, ми перейдемо в площину просто спокійних, мирних переговорів. Так, у нас бувають різні думки з різними людьми, як і в повсякденному житті, як і в питанні ЛГБТ+, або захисту наших прав. Але мені здається, що війна змінить всіх нас, і наші опонентки перестануть
здійсняти насилля, тому що його і так зараз дуже багато. І зараз ми бачимо це повномасштабне насилля в нашій країні. І, можливо, це трошки змінить наших людей в ставленні до вразливих груп. І ми нарешті перейдемо до конструктивного діалогу. Тому я думаю, що може так і бути. І мені здається, що Україна після війни все-таки ще більше буде до Європи, бо коли ми переможемо Росію, ми відділимося вже назавжди, нарешті, від цього наративу, що, можливо, в нас є щось спільне. В нас абсолютно нічого немає спільного. І нарешті цей шлях до Європи буде швидшим. Хоча Україна і так робить дуже швидкі кроки до того, щоб бути європейською країною, абсолютно європейською. Вважаю, що він буде прискорений кардинально, тому що, як я вже казав, ми хочемо в ЄС вже на 100%, а ЄС – це зона вільна для прав ЛГБТ. Якщо українська влада не виконає ті позиції щодо надання прав ЛГБТ, то ми не будемо в ЄС. Тому тут українська влада вперше за все зацікавлена надати нам ці права. І ми вважаємо, що ми після перемоги можемо вже там за рік святкувати там, чи реєстрові партнерства, чи там, може навіть шлюби. І це чудово. Було лячно? От прямо так, що... Ну, взагалі, я людина адреналинова. Да? Чим більше на мене тиснеш, тим більше у мене адреналину і більше відповіді. Тобто, я за себе кажу, да, особисто, тобто, це не страх, у мене гнів. Да? Тобто, відповідь, коли на мене тиснуть, коли мене намагаються залякати, я гніваюсь. Я дуже гніваюсь на агресора, на Росію, яка зараз чинить таке з нашими містами, нашими селами, з нашими людьми. І оцей гнів, він мене переповнює і він мене штовхає на те, щоб робити більше для суспільства, для спільноти, для того, щоб допомогти всім і допомогти країні вистояти у цьому процесі. Насправді страшно не було. Я просто більш тривожусь за багато речей в своєму житті. І, напевно, саме під час війни перші тижні я не нервував, не міг навіть заплакати, бо моя психіка і так все життя, напевно, готувалася до чогось страшного. І ось це страшне сталося. І тому я був дуже холодним, з холодним розумом, і це допомагало. Ну, от з приводу страшно, в мене, може, і був якийсь такий момент на перших днях. Хоча так, я мобілізувався дуже швидко, я все зібрав, тобто всі чати, всі новини, я дивився і думав, що можна робити, як робити у найтяжчих ситуаціях. Але був момент, коли от якраз був ще 5-й або 6-й день, і починали писати, що готується штурм Києва. І мої друзі почали частіше за мене виходити в бомбосховище, тому що я донецький научений, на жаль, цим досвідом, що, в принципі, не завжди є сенс ховатись, тому що або бахне, або ні. І був такий момент, що я це все читав і починав ще думати, що я просто ще раді мємчиків дивився російські новини, в мене починалася така шиза, що от все, що вони розказують про те, що ми захватуємо, ми вже все, ми підходимо, все знищено. Я починав в це вірити і боятися, що ужас. І в мене був такий момент, що в мене там залишалась трохи вина, мої друзі вийшли, я підійшов к вікну, коли була сирена, включив пісню «Where is my mind» і стояв як у бойцовському клубі з келихом, сигареткою і дивився на Київ. Найстрашніше було, коли збили ракету над Позняками. Це був, здається, чи не перший або другий день вторгнення. І це дуже близько від мене, і я дуже добре це почув. І моя подруга, яка живе там на Позняках, в неї не вилетіли вікна, але дуже сильно все грохотало. Мене не заділо конкретно нічого, от прям, щоб я конкретно постраждав. Але ось ця подія, коли щось бахнуло дуже-дуже поруч, і взагалі будь-які події, які відбувалися з близькими мені людьми в різних куточках і Києва, і України, вони були дуже страшні. І дуже страшно було передбачати і розуміти, що раптом хтось з них загине. Останнє питання. Твої дії в перший день перемоги. В перший день перемоги, я думаю, що я просто подзвоню всім
Всіх обніму, кого можу реально, кому не можу, того віртуально. І, звичайно, це буде, я думаю, так, найщасливіший і найбільший день в моєму житті. Перемога, чесно, я ще навіть не знаю. Я якось так не хочу загадувати. Тобто зараз багато роботи, багато чого треба робити. І, звісно, це не прикольно жити у воєнному стані, але поки так є, треба бути мобілізованим, все робити. А коли буде перемога, там вже якось воно підлаштується, все зрозуміється, що я хочу зробити. Звісно, напевно, з таких перших таких ідей це, напевно, піти в якийсь клуб, тобто тут, в Києві. Мій перший день після перемоги, я дуже сподіваюся, що я вже тоді буду в Україні. Я вже запланував, що я зберу всіх своїх друзів, у нас велика така квір-компашка, і ми підемо у П'яну Вишню. Можливо, у Львові, а можливо, в Києві, не знаю. Але я дуже хочу їх всіх побачити і дуже хочу з ними разом випити за перемогу чарочку П'яної Вишні. Зараз заплачу. Бо це наш традиційний напій нашої компанії. Запощу в усіх соцмережах, що ми перемогли. І нап'юсь, може, не знаю. А перший день я обніму свою маму, скажу, що вона зможе повертатись додому, вдягну вишиванку і піду з моїми подругами, мабуть, гуляти по Хрещатику. Велике прохання поставити лайк, тиснути на колокольчик, на дзвоник, а також коментувати. Якщо можливо, розповсюджувати це посилання серед власних друзів. Вам може подобатися ця програма, може не подобатись, але якщо хтось подивиться, це буде корисно. До зустрічі в наступних випусках. І слава Україні!